Гутен Морген. Зараз в Гутен Морген з'являться справжнє золото, справжня шпага. Боже мій, я навіть собі повірити не могла, що цю дівчину, за яку я так вболівала, я зможу побачити на наших жовтих диванах. Яна Шемякіна, боже мій, олімпійська гарна чемпіонка. Гарна ще й чемпіонка. Яна Шемякіна. Можна я тобі руку потисну? Чесно. Ти ж правша. Рука так. Давай правою. Рука така, як я думала, ніжна, тендітна, жіноча. Слухай, ну ми вітаємо тебе із перемогою. Я думаю, що останнім часом ти багато чула вже і подяк, і, в принципі, хороших слів. А хто тебе першим привітав? Першим привітала мене сестра. Вона позвонила, написала мені смс, але потім я подивила свій телефон. У мене стільки дзвінків було, я навіть не знаю, стільки ці номера телефонів і смс дуже багато. Навіть дівчата, які вітали мене за кордоном. А однокласниці тебе вітали, які з тобою вітали, раніше вчилися? Так, вітала зі школи, звичайно, потім з училища спортивного, всі вітали. Навіть які вже переїхали за кордон, живуть дуже багато років. Ось, Ян, ти першою отримала для України, для там 48 мільйонів нас чоловік, першою отримала золоту медаль. Які були відчуття в той момент? Я, якщо чесно, навіть про то не думала, що це перша золота медаль, тому що я фехтувала, думала, може вже хтось завоював, я цього не знала. Я коли от, після нагородження мені вже сказали, що ти перше золото принесла, я вже тоді... Скажи чесно, була конкуренція, чи ти легко здобула цю медаль? Ні, в мене була дуже сітка така, ну, така сильна, там були чемпіонки світу, перезерки світу, ті дівчата, які інколи програвала, інколи вигравала, і тому, коли я її побачила, я трошки так злякалася, але для мене це було краще, мені легше фехтувати, коли сильніші суперники. Тебе визнали найкращою спортсменкою липня, а твого тренера найкращим тренером. Розкажи нам буквально кілька слів про нього, тому що тренер зазвичай це людина, яка залишається завжди за кадром і його показують або у визначні моменти, або у моменти поразок. Що це за людина, як звати, наскільки давно ви знайомі? Ну, це мій тренер, він перший, він до того часу мене тренує вже 15 років. Це Андрій Вікторович Роліковський. О, дійсно, це така людина, навіть на Олімпіаді він все стримано вів, він дуже спокійно. Якщо б він був такий, дуже наляканий, я б, мені здається, не здобула ту золоту медаль, тому що від тренера дуже багато залежить. Я дивлюсь його в очі на Олімпіаді. Ну, раніше він ще більш такий був, не знав ще нічого, і дивлюся в очі, він такий спокійний, дивиться, я думаю, та ні, ну, він, значить, не боїться, значить, розуміє, що я сильна, що я все рівно переможу. І ось, тому, скажи, 15 років, так ти займаєшся? Uh-huh. А скільки часу займають тренування? Ти кожного дня тренуєшся, чи через день? От як? Кожного дня, але три рази на тиждень, в мене по два тренування, а так кожного дня, крім неділі. Ось так. По два тренування, це зранку і ввечері? Так. Ти прокидаєшся, така вмилась, поснідала, я пішла на тренування, всім пока, тик-тик-тик, потикала, прийшла додому, поїла, відпочила, зустрілася з друзями, дівчатка, папа, я пішла тренуватися. Боже мій, і це ж так 15 років. Але мені дуже подобається. Тобі подобається і тобі це зовсім не набридає? Інколи буває важко, інколи буває якісь такі дні і апатія, тим більше після поразок, думаєш. Все ж таки може це все закінчити, але потім наступає якийсь день, що ти думаєш, ні, треба все ж таки. Тобто ти не сама змінюєш, а це залежить від дня і саме змінюється, так? Угу. Давайте ми зараз переглянемо відеокліп і разом із тобою, Яночко, а після цього навчимо нашого героя, мужчину, просто супермена, ще й тримати оцю штукенцію в руках. Шпагу. Я про шпагу. Нікі Мінаж далі. Коли ця неймовірна медаль потрапила до моїх рук, ну, принаймні, сьогодні, отак от, у коробочці просто, я подумала, яка ж вона важка, і як же було, мабуть, життєво важливо все це отримати, і тепер стільки рук тримали цю медаль. Яна Шемякіна завоювала для нас золото, у мене підкошуються ноги, друзі, вже зробіть щось із цією шпагою, тому що я дуже-дуже... Ну, по-перше, я колись займався фехтуванням, і мені дуже цікаво, чи чемпіонки світу, то олімпійської чемпіонки попросити майстер-клас було буквально декілька якихось рухів. Можеш показати? Так. Ну, треба стійко стати. Стійка. Так. Ну, найголовніше – це навчитися колоти. Так. І випад робити. О! Так? З наскоком? Так. Добре. Але більш м'якше, щоб не було чути. О, клас. Добре, давай. Можна з таким прогином.
так? Можна, так. Ну, це вже залежить від специфіки. І давай ще якийсь один рух є? Так. Треба підсісти. Це моє коронне право. Так, можна так. Але ще треба сідати. Штанці не дозволяють. Дівочі штанці не дозволяють. Так. Дякую. А тепер ми домовились поза ефіром, що в нас буде, як то кажуть російською, смертельний трюк. І так, в мене є яблуко. Я буду становитися десь тут. Тільки на око, тільки. Ми в яблуко, але не в глазне. Давайте. Давай. Єс! Слава Богу, я не Шумякіна. Відразу видно, олімпійська чемпіонка у нашій студії. Яночко, сьогодні, окрім того, що день народження у твого колеги по спортивному цеху, він, щоправда, вищий за мене, за тебе, за Єгора, всіх разом взяти. Його звуть Коля Валуєв. Можна на раз, два, три, якщо ти не проти, привітати і сказати: Коля, з днем народження, готова? Так. Дивимось і вітаємо. 3, 2, 1. Коля, з днем народження! Це було поздоровлення від олімпійської чемпіонки Яни Шумякіної, яка, власне, персоною завітала до нас разом із майстер-класом, із медаллю. І ми цьому дуже шалено раді. Дякуємо тобі, натхнення тобі, нових перемог. І що б там не було, пам'ятай, що в Guten Morgen тебе завжди раді бачити.